Кожен регіон України має свої особливості національного костюму, схід – не виключення. Але історично склалося так, що стрій, тобто національний костюм Слобожанщини, не такий широко відомий, як, наприклад, Галицький чи Волинський. З вами проєкт «Східна грань Вітчизь-262» і сьогодні ми розкажемо про національний український костюм Донеччини та Луганщини. Слобожанська або Слобідська Україна у сучасних межах охоплює центральну південну частину Сумської області, Харківську область, північну частину Луганської області та північно-східну частину Донецької області. Але чому так сталося, що про вбрання Слобожанщини так мало відомо? Не в останню чергу на це вплинули радянські репресії проти селян Сходу із обшуками. Людей віднімали їх сімейні скарби, архіви та спадкові реліквії. Нерідко нищили все, що йшло всупереч радянській ідеології. Сюди відносилися ті речі, які, на думку режиму, мали відношення до націоналізму, буржуазності, куркульства та церкви, тобто всього ворожого для совєтів. Тому нерідко нищилося національне вбрання, рушники, ікони. А в період Голодомору за хоч якісь харчі віддавали одяг, цінності та коштовні речі. Багато що було втрачено під час Другої світової війни. Все це призвело до того, що старовинних зразків східного строю лишилося вкрай мало. Така ж біда спіткала і старі фотографії. Втім, втрачено далеко не все. І сучасні майстрині, і колекціонерки намагаються частина за частиною зібрати автентичні деталі слобожанського та східноукраїнського національного вбрання. Тому часто елементи національного вбрання знаходяться у найнесподіваніших місцях. На онлайн-аукціонах, на блошиних ринках у літніх бабусь, на горищах під час розбору старих речей, у старих сундуках та валізах серед купи непотрібного та зношеного одягу. А інколи деталі українського вбрання потрапляли на підконтрольну територію України з окупації. Іншою проблемою вже за часів незалежності України став брак етнографів на Сході, які б цілеспрямовано вивчали національне вбрання. Саме тому ця сфера тривалий час залишалась невивченою. Відтак і з'являлися російські фейки про те, що Донеччина та Луганщина – це російські землі, які не мають українського спадку. Насправді ж схід України був з російщений, а не російський. І ще до того, як радянська влада змінила національний та етнічний склад регіону, сюди приїжджали зі своїм скарбом люди з різних областей в пошуках роботи та кращого життя, рятувались від кріпацтва. Тому внесли свої особливості в національний костюм Сходу та культуру. Якщо ж розбирати національний стрій Сходу, то найголовніше в нього вишита сорочка. В жінок це була додільна сорочка з вишивкою на верхній частині. При цьому нижня частина такої сорочки виконувала функцію спідньої білизни. Тож нижню половину додільної сорочки жінки періодично відрізали та міняли на нову. Нижня частина була часто з грубої тканини, а верхню прикрашали пишні вишиті візерунки. У верхній частині жіночої сорочки був глибокий виріз, аби вона могла вільно годувати дитину. Але коли таку сорочку вдягали, то зверху зав'язували на шнурок, а сам отвір по-різному закладали глибокою складкою і підперезували поясом. Крій сорочок був простий і дуже ощадливий. Їх також могли кроїти зі вставками під пахвами, аби їх можна було замінити. Зверху на додільну сорочку вдягали спідницю або плахту і фартух. Особливістю східноукраїнського жіночого строю була корсетка. Вона могла мати ззаду різну кількість складок, яка свідчила про матеріальне становище жінки. Бо чим більше корсетка має складок, тим більше на це необхідно тканини. А значить, дозволити собі корсетку з великою кількістю складок могла тільки жінка з заможної сім'ї. Незаміжні дівчата носили вінки. Вінки Сходу відрізнялися від інших регіонів тим, що їх прикрашали живими рослинами. Зокрема, гілками аспарагуса. Але традиція одягання вінка була тісно пов'язана з приготуванням до весілля. Це значить, що його не вдягали просто так щодня чи на будь-яке свято. Вінок носила вже засватана дівчина. А на саме весілля готували зовсім інший вінок. Дівчата також пов'язували на голову широку стрічку, довжина якої доходила до середини спідниці. Вже у 20-30 роки ХХ століття було модно пов'язувати стрічку так, щоб вона була майже на лобі. Заміжня жінка вдягала на голову очіпок та хустку, але не ходила з розпущеним волоссям ніколи. Дорогих намист не було. Замість них дівчата та жінки носили дуті, скляні намиста та дукачі. Чоловічий костюм складався зі штанів та сорочки, іноді зверху вдягалася жилетка. Вишивка на чоловічій сорочці була скромною та мінімалістичною в порівнянні з жіночою. Вишивали тільки комір та погруддя, та нижню частину рукавів, як уберіг.
Штани носили прямі або вузькі донизу, зазвичай з полотняної тканини. Візерунками на сорочках та рушниках приділяли важливу роль та багато уваги. Значення мали кольори, нитки, зміст зображень та розташування. Так, за якістю ниток можна було визначити, наскільки заможна людина. Східноукраїнським вишиванкам були притаманні антропоморфні мотиви. Багато сарматської тематики, часто зображали соколів. Вишивали не троянди, а повні ружі, схожі на шипшину, виконані болгарським хрестиком. Були розповсюджені лілії, жолуді, білочки. Вже пізніше з'явилися троянди. Вишивка була не тільки прикрасою, а й захищала людини від пристріту та злих сил. Сучасне покоління намагається відновити історію східного українського строю. Та цьому завадило російське вторгнення, під час якого були знищені цілі міста, згоріли музеї, приватні колекції та цінні знахідки. Втім, війна не спиняє нащадків від того, аби далі вивчати свої коріння та досліджувати спадок предків. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби побачити наступні випуски проєкту «Східна грань». Також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.